Стильний і практичний рюкзак Kite Education DC Comics для хлопчиків, справжніх фанатів супергероїв Всесвіту DC. Рюкзак каркасний, різнокольоровий, з великим логотипом Супермена. Має світловідбиваючі елементи та ортопедичну спинку Ergo Kids. Всередині два великих відділення – кишені для планшету та телефону, органайзер та ключниця. Рюкзак має одну передню кишеню та дві бічні. Шлейки широкі та м'які, дно посилене. Рюкзак об'ємний, тому вміщує багато речей. Є знімний нагрудний ремінь, м'яка ручка для перенесення та ручка-петля.